Ще наприкінці минулого століття в цьому парку було багато дитячих атракціонів, великий зоопарк, каналом плавали качки та лебеді. Відпочивати сюди приїжджали з усіх околиць. Та з роками усе занепало. Зараз за парком місцева влада доглядає як може, та повернути те, що було колись, вже не так просто. Загорівся цією ідеєю місцевий житель Олександр Михалчич. Тож використовував кожну можливість, щоб парк облагородити. Зараз у нього з'явилась можливість придбати та заселити сюди дві пари пернатих. Звідки кошти на такий подарунок селищу, каже, поки таємниця. Всьому свій час. Купив лебеді, самку і самця. Їх привезли з Черкас. Дочка моя назвала їх Аврора і Сніжок. Купив декоративні уточки, які називаються мандаринки. Їх привіз я з Ужгорода. Ну, вони тепер сірі, вони линяють, а через місяць-два то вони наберуть яскравий колір, такі різні кольори у них. Ну, дуже цікаві уточки. Вік цих лебедів 4 роки. Зазвичай у 5-річному віці вони починають заводити потомство. Тож цілком можливо, наступного року у лебединої родини буде поповнення. Вони вже тут живуть 6-й день. І вони спочатку не йшли на остров, боялися. І я їх задурив. Я взяв корм, взяв муку, взяв пшеницю і насипав їм так вокруг островка, що думаю, коли будуть пропливати, вони побачать і прийдуть туди. Ну так і було. Вони вже, я бачу, вже десь 3-й день вони вже на острові. Спільними зусиллями громади зробили поруч лавиці, встановили смітники, а також побудували для лебедів дерев'яний будиночок. Щоправда, туди вони поки не навідуються. Запускали пернатих у канал також усім селищам. Зараз такому сусідству тішаться як місцеві жителі, так і приїжджі. Очень красиво, да, очень красиво. Нам очень нравится. Мы третий день тут, и мы вот третий день подряд приходим два раза на день сюда вот полюбоваться. Видно, когда дети пробегают, видно, что лебедь ее охраняет, потому что сразу уходит, в сторону уплывают. Мы вот возле моста проходили, вот они к мосту подплывали, как бы плавают тут. З місцевими качками лебеді не сваряться. До слова, у тих нещодавно з'явилось потомство, тож зараз на каналі можна побачити зграйку каченят з мамою на чолі. А от качки-мандаринки поки що від людей ховаються. Біля острівка, де лебеді проводять багато часу, встановили камери відеонагляду, щоб їх захистити. Люди дуже щасливі в селі, тому що люди пам'ятають, що було 30 років тому назад. А 30 років тому назад було тут дуже шикарно. Тут були качелі, тут були колиби, тут був звірінець. Могут люди сами это уничтожить. Что обидно будет Саше, что если такое случится. Но им здесь очень хорошо. Годує птахів Олександр завжди сам та просить не кидати лебедям хліб, адже від нього вони можуть загинути. Сподівається, вже наступного року лебедина родина поповниться. Тим часом вже розмірковує, що ще може зробити корисного, а також просить долучитись і усіх небайдужих відновити колишню славу цього парку.